Доброго вечора. В ефірі новини Маньківщини із підсумком подій останніх днів. Сьогодні 26 жовтня. В студії Людмила Латецька. 24 жовтня голова Маньківської РДА Ігор Віштак взяв участь у 6-му засіданні Ради регіонального розвитку, яке пройшло у столиці під головуванням президента України Петра Порошенка. Відповідно до порядку денного розглянуто наступні питання: стратегія розвитку України, економічна модернізація України, нова державна політика сільського розвитку. На засідання Ради були запрошені усі голови місцевих адміністрацій нашої країни та керівники найбільших підприємств. Аварія, що сколихнула всю Україну. У Харкові під час ДТП загинуло 5 людей, ще 6 тяжко травмовані. Хтось із них іще в комі або в медикаментозному сні, хтось уже не прокинеться ніколи. Прикро, та загальна статистика стверджує, майже всі ДТП в Україні трапляються за участі водіїв у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Чимало українських водіїв має погану звичку сідати за кермо у нетверезому стані. Лише цьогоріч поліція склала близько 46 тисяч протоколів на п'яних водіїв. І це попри те, що торік штрафи для любителів хильнути оковитою за кермом збільшено до 10 тисяч гривень. На жаль, невтішна статистика і в Маньківському районі. Останнім часом в області зареєстровано ряд резонансних дорожньо-транспортних пригод із тяжкими наслідками, а також з водіями, які зникають із місця скоєння дорожньо-транспортних пригод. Однією з причин скоєння таких дорожньо-транспортних пригод є керування транспортом у нетверезому стані. Статистика говорить сама за себе. Так, здійснюючи аналіз дорожньо-транспортних пригод за 2017 рік, порівняно із минулим роком динаміка вкрай жахлива. Кількість дорожньо-транспортних пригод з причин керування автотранспортом у нетверезому стані зросла у 2,5 рази. Кількість дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, де водії зникають з місця пригоди, зросла у 4 рази. За 9 місяців поточного року на автошляхах району скоєно 67 дорожньо-транспортних пригод, в яких із 15 автопригод одна особа загинула та 17 осіб отримали тілесні пошкодження різних ступенів тяжкості. В Україні допустима норма алкоголю у крові людини, що за кермом – 0,2 проміле. По суті, це півлітровий келих пива для чоловіка або 330 мл для жінки. От тільки в більшості випадків при затримці водіїв на підпитку алкотести показують куди вищі позначки. Складається враження, що високі штрафи за пияцтво за кермом не особливо лякають українських водіїв. Прикро, та кожна 10-та жертва на вітчизняних дорогах саме через пияцтво за кермом. Резонансні дорожньо-транспортні пригоди трапилися. 6 травня 2017 року на 185-му кілометрі автодороги Київ-Одеси водій 1980 року народження не вибрала безпечної швидкості руху, не врахувала дорожньої обстановки, внаслідок чого з'їхала з проїзної частини автодороги та допустила перекидання автомобіля в кювет. Пасажир автомобіля – 7-річний хлопчик, від отриманих тілесних ушкоджень помер на місці пригоди. 2 червня 2017 року в селі Іваньки Маньківського району перекинувся рейсовий автобус, який рухався за маршрутом Черкаси-Умань. Внаслідок пригоди 6 пасажирів автобуса отримали тілесні ушкодження різних ступенів тяжкості. 13 червня 2017 року на 178 кілометрі автодороги відбулось зіткнення автомобіля Volkswagen та автомобіля ЗІЛ-131, внаслідок чого 6 пасажирів мікроавтобуса отримали тілесні ушкодження різних ступенів тяжкості. За аналогічний період співробітниками поліції під час нагляду за дорожнім рухом було виявлено та задокументовано 159 порушень правил дорожнього руху, із них 25 випадків керування автотранспортом у нетверезому стані. Районним судом відповідно до вказаної категорії водіїв прийнято рішення про накладення адміністративного стягнення та позбавлення права керування терміном від 1 до 2 років. Трапляються і випадки, коли водії повторно, а навіть і тричі на протязі року керують автотранспортом у нетверезому стані. Максимальне покарання за керування автотранспортом у нетверезому стані передбачено законодавством штраф 40 тисяч, а також позбавлення права керування транспортним засобом до 10 років. Той водій, який скоїв тричі в нетверезому стані ДТП, так, він отримує штраф 40 тисяч 800 і 10 років позбавлення права керування. Практично так. Водій, який керував автомобілем або ж мотоциклом
і взагалі транспортним засобом у нетверезому стані не обов'язково повинен скоїти дорожньо-транспортної пригоди. Законодавство передбачає лише факт керування автотранспортом у нетверезому стані, за що санкції статті передбачено покарання і штраф, і позбавлення. Вилучення транспортного засобу здійснюється лише на підставі рішення суду, якщо власник транспортного засобу є і порушником правил дорожнього руху. 25 липня 2016 року Петро Порошенко підписав закон про посилення відповідальності за керування авто у стані сп'яніння. І цим законом передбачено не лише істотне збільшення розмірів штрафу, але й одночасне застосування до правопорушника позбавлення права керування транспортним засобом. Зокрема, частиною першою статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено, що за керування транспортними засобами особами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, а також під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції, а також передача керування транспортного засобу особі, яка перебуває в стані такого сп'яніння, або ж за відмову від проведення огляду відповідно до встановленого законом порядку на стан такого сп'яніння, тягне за собою адміністративну відповідальність і накладення штрафу в розмірі 600 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто 10 200 гривень. Зазначу, що в минулому році цей розмір штрафу складав 3 400 гривень. Штраф накладається з обов'язковим позбавленням права керування транспортним засобом на 1 рік. На інших осіб, крім водіїв, накладається лише штраф в розмірі 10 200 гривень. Якщо ж водій повторно протягом року вчинить будь-яке з вище перелічених мною правопорушень, на нього накладається штраф в розмірі 1 200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто 20 400 гривень, з позбавленням права керування транспортним засобом строком на 3 роки, а на інших осіб накладається штраф в розмірі 20 400 гривень з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. Водій, який втретє вчинить протягом року будь-яке таке дане правопорушення і вже двічі був притягнутий до адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом в нетверезому стані або ж за відмову в проведенні там медичного огляду на стан п'яніння відповідно до встановленого порядку, на нього накладається штраф уже в розмірі 2 400 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто 40 800 гривень з позбавленням керування транспортним засобом строком на 10 років, а на інших осіб лише накладення штрафу в розмірі 40 800 гривень. Статистичні дані Маньківського районного суду стверджують, попри посилення відповідальності за керування авто в нетверезому стані, кількість ДТП за участі водіїв на підпитку істотно не зменшилася. Працівниками апарату Маньківського районного суду було здійснено порівняння статистичних даних щодо надходження справ даної категорії у 2017 році і за аналогічний період у 2016 році. Зокрема, за 9 місяців 2017 року в Маньківському районному суді перебувало 39 справ про притягнення до адміністративної відповідальності осіб за керування засобом в нетверезому стані. З даних справ розглянуто 24 справи з накладенням адміністративного стягнення у вигляді штрафу на суму близько 300 тисяч гривень. З цієї суми добровільно правопорушниками виконано було лише близько 15%. Інші невиконані добровільно постанови були направлені до відповідних органів для примусового виконання. Якщо взяти аналогічний період за 2016 рік, то в провадженні суду перебувало 56 справ даної категорії, з яких розглянуто 43 справи з накладенням штрафу на суму близько 170 тисяч гривень. І більше половини цієї суми була виконана правопорушниками добровільно. Цікаво, що штрафи в Україні, зважаючи на рівень мінімальної заробітної плати, хоч і високі для пересічного громадянина, та все ж у світі залишається одним із найнижчих. Думаю, що ні, ви ж чуєте самі, що ви ж бачите, скільки зараз трапляється цих случаїв, і ну, телевізор що розказує нам, оце все. Я думаю, що п'яному не можна сідати за кермо, бо це дуже великий гріх. І теж треба наказувати їх, щоб менше пили. Ну правильно підвищувати треба, на що це за. Я вважаю, що це
правильно підвищити. Підвищити, та як? Може не будуть, може все таки будуть боятися або що. Це зовсім без як я сказати, безпреділ. Все дозволеність, виходить, там можна, можна, то не можна і так. З метою формування певного уявлення щодо професій, наочного ознайомлення з їх змістом на робочому місці, фахівці Маньківського районного центру зайнятості 18 жовтня організували професіографічну екскурсію у відділення однієї із банківських установ України для 15 учнів 9 класу Маньківської ЗОШ номер 1. В ході заходу учні побачили, як працюють фахівці з клієнтами, познайомилися із основними банківськими професіями. Хлопці і дівчата отримали урок фінансової грамотності від фахівця відділення банку та ознайомилися із правилами користування банкоматом, терміналом, дізналися, які бувають випадки економічних шахрайств, пов'язаних із банківськими картками, та отримали корисні поради про дії у таких випадках. За словами учнів, екскурсія була дуже корисною, адже вони отримали багато цікавої інформації. Три штами грипу – Гонконг, Брізбен і Мічиган – будуть атакувати українців та решту жителів Північної півкулі в епідеміологічному сезоні 2017-2018 років. У Міністерстві охорони здоров'я України стурбовані, уникнути великої епідемії швидше за все не вдасться. Причини тому – слабкий імунітет до цих штамів і низький відсоток охоплення вакцинацією населення. Оскільки вірус Мічиган є під видом свинячого грипу, він має схожі ознаки захворювання. Інкубаційний період становить 4-7 днів. Грип Мічиган відрізняється важким перебігом захворювання та великою ймовірністю виникнення ускладнень, розповідає лікар-інфекціоніст Маньківської ЦРЛ Наталія Купченко. Необхідно пам'ятати, Мічиган, як і будь-який вірус грипу, особливо небезпечний для таких груп населення, як діти до 3 років, вагітні, люди старше 65 років та пацієнти з хронічними хворобами. Знову наближається сезон епідемічних вірусних інфекцій. Це свідчить про те, що підвищиться захворюваність на респіраторні вірусні інфекції, на грип та ГРВІ. Хочу нагадати, чим різняться ці віруси, чим різняться ці захворювання і як з цим боротися. Респіраторна вірусна інфекція, ознаки її дуже прості – це нежить, біль в горлі, яка значне підвищення температури, яка може ускладнюватися кашлем, бронхітом. Лікування цієї респіраторної вірусної інфекції – це противірусні препарати, їх в аптечній мережі на сьогодні досить багато, вони всі діючі. Це багато пиття, особливо підкислене пиття, і постільний режим. Грип же ж відрізняється тим, що температура тіла може бути без катаральних проявів, без нежиттю, без болі в горлі. Просто висока температура, більше 38 градусів, яка дуже важко збивається жаропонижаючими. І грип характерний тим, що він ускладнюється, може навіть в першу добу, частіше в другу-третю добу, захворюваннями легень, це пневмонією, яка піддається лікуванню, але якщо це звернення йде в першу добу хвороби. На минулі роки була летальність з приводу грипу в Україні, і частіше всього це була летальність тому, що люди зверталися дуже пізно за медичною допомогою. В групі ризику по ускладненнях грипу є хворі на цукровий діабет, це вагітні, це люди з ожирінням, це люди з серцево-судинними захворюваннями. Тому таким групам ризику необхідно привитись від грипу і звертати увагу на своє здоров'я завчасно, коли ще немає ускладнень. Перший головний спосіб захиститися від грипу – це щеплення. Найкраще його робити до листопада місяця. Але якщо із вчасним щепленням запізнилися, це не привід відмовлятися від нього взагалі. Вакцинацію можна зробити хоч і в лютому, інформує лікарка. На сьогоднішній день є вакцинація від грипу. Прогнозують циркуляцію штамів H1N1 Каліфорнія, H2N3 грипу типу B. І новий штам вірусу, який називається Мічиган. Всі ці штами включені в вакцини. Аптечні мережі обіцяють доставку вакцин для реалізації. Потрібно звертатися в аптеки, і вам будуть надані послуги з
приводу вакцинації. Я, як зазвичай, пересічний громадянин, захворіла 2 тижні тому, займалася самолікуванням. На сьогоднішній день я маю сильну нежить і частково підвищення температури, незначну. До чого це може призвести? В кожній ситуації треба розбиратися індивідуально, але зазвичай, коли респіраторна вірусна інфекція почалася без температури, просто нежить, кашель, да? А потім через певний термін, це зазвичай 4-5 днів, підвищилась температура, це є свідчення про те, що приєдналася вторинна мікрофлора, що крім вірусів приєдналися ще бактерії, тобто пішли ускладнення, і потрібно вже лікувати тут антибіотиками. В експертів існує фаховий термін як «культура хвороби». Необхідно привчати близьких, які захворіли, триматися подалі від здорових. По-друге, людина, яка хворіє, повинна вміти правильно чхати і кашляти, а саме закривати ніс і рот паперовою серветкою та щоразу її змінювати. А паралельно з тим лікуванням, яке прописав лікар, побільше відпочивати, вживати велику кількість теплої рідини, регулярно очищати носову порожнину, полоскати горло. Щороку медики звітують, сьогодні кожен школяр має 1-2 хронічні хвороби. Причину цього неприємного факту бачать у недостатній фізичній активності дітей, надмірному захопленні комп'ютерами або телебаченням, ранній пристрасті до тютюну та алкоголю. Статистика невтішна. За останні 10 років школярі стали хворіти частіше, збільшилася і кількість смертей на уроках. Профільні спеціалісти сходяться на думці – діти помирають не через фізичні навантаження, а через їх відсутність. А от в загальноосвітній школі у маленькому селі Подібна, що на Маньківщині, проблем із фізичним вихованням школярів немає. А все завдяки енергійному, вольовому та, як вихваляють учні, неймовірно доброму вчителю фізичного виховання Віктору Самборському. Сам педагог переконаний – любов до спорту фізичного виховання прищеплюється зі шкільних років. Завдання уроку – змусити дитину так попрацювати, щоб вона спітніла і втомилася. При цьому необхідно здійснювати максимально природні рухи – біг, стрибки, присідання, підтягування, кидання предметів і так далі. Організувати це та зробити заняття веселими і цікавими – головне завдання вчителя, розповідає Віктор Самборський. Кожен, хто причетний до справи навчання і виховання, повинен усвідомити, яку відповідальність він несе. Від нас, дорослих, великою мірою залежить, яким буде здоров'я дитини в подальшому житті. У своїй роботі намагаюсь сприяти формуванню умінь і навичок, необхідних для збереження здоров'я і життя дітей. Переконаний, що саме учитель фізичної культури має закласти підвалини свідомого ставлення до здоров'я, оволодіння основами здорового способу життя, навичками безпечної поведінки для здоров'я. За час роботи школярами виробив для себе певні правила, які допомагають мені сформувати позитивну самооцінку дитини. Перше – хвалити дитину за стараність так само, як за досягнення. Дати зрозуміти, що стараність і наполегливість важливіші за результат. Допомогти дітям ставити перед собою реальні цілі, критикувати не саму дитину, а її вчинки. Дати дитині відчути справжню відповідальність. Кожна дитина має певні обов'язки в класі, вона відчуває себе членом команди. Часто говорити своїм учням про те, що вони гарні, добрі, чуйні, мужні, справжні друзі. І вони стають такими. У Подібнянській школі час на уроках фізкультури спливає дуже швидко. Не встиг ти виконати гімнастичні вправи, як уже переходиш на силові. А далі – баскетбол, волейбол чи футбол. І все це під пильним оком улюбленого вчителя, який не тільки контролює правильність виконання, а й сам активно долучається до заняття. Розвели в сторону, більше працюють м'язи грудей. Якщо ви відвели лікті назад, у вас більше працюють м'язи рук. Саша, ти не зламай нікого.
Півсили, але мах повище. Молодець. Зараз у дітей дуже велике навантаження у школі. Навіть у початкових класах буває по 5 уроків на день. Дитина просто не може стільки часу висидіти спокійно. Їй необхідний рух – виплеснути зайву енергію. Після цього вона і слухати буде уважніше, і завдання виконуватиме ретельніше, вважає Віктор Самбурський. Та пояснює це своїм вихованцям, які, з усього видно, люблять та поважають свого вчителя і з вдячністю говорять про нього. Фізкультура подобається тим, що ми їздимо на різні змагання та отримуємо нові знайомства і ділимося своїми враженнями із друзями. Фізкультура загартовує наше тіло, і фізкультура – це сенс цього життя. Якби не було фізкультури, то багато б людей хворіло. На фізкультурі ми виконуємо різні вправи, різні навантаження на себе беремо, щоб загартовувати наші м'язи, щоб ми були сильнішими і впевненішими в житті. Фізкультура необхідна нам в житті для того, щоб в старості та й в майбутньому нашому житті ми могли легше переборювати свої різні хвороби, тобто, щоб ми розробляли свої сустави, розтягували свої м'язи, адже в будь-яких ситуаціях, навіть просто коли буде зима, буде дуже слизько, ми повинні правильно впасти на бік, аби зменшити свої травми. Тому наш вчитель Віктор Анатолійович розповідає нам на кожному уроці не просто, як робити ці вправи, а навіщо не, а розповідає, як їх використовувати в нашому житті. Розповідає, що необхідно перед будь-якими фізичними навантаженнями робити розминку, адже можна заробити дуже тяжку хронічну травму, яка буде надолужувати нам все наше життя. Фізичні навантаження у школі мають бути, переконані медики, інакше школярі деградуватимуть. Сьогодні серйозні проблеми із зором має третина хлопців призовного віку. Від надмірної ваги страждають близько 40% призовників, а викривлення хребта до 10 градусів фіксується практично у всіх. Потрібно зменшувати не фізичне, а розумове навантаження, радить дитячий педіатр Микола Ковальчук. Кожна шоста дитина страждає відхилення кістково-м'язової системи, а саме це сколіози, порушення постави, плоскоступня, деформації різні, деформація грудної клітини, деформація ніг. Все це пов'язано з тим, що наші діти знаходяться в школі 5-8, а то й більше годин. Крім цього, вони ведуть неподвижний спосіб життя, малорухливі. Після школи діти йдуть на гуртки, школу мистецтв, там вони також ведуть сидячий спосіб життя. Приходячи додому, дитина на швидку приймає їжу і знову ж сідає за уроки, де проводиться підготовка до навчання. Таким чином, дитина мало рухається, не буває на свіжому повітрі. В результаті багато захворювань в дитячому віці. Тому я хотів би порадити батькам. Більше бувайте на свіжому повітрі, відпочивайте. І потрібно, щоб діти обов'язково вранці робили фіззарядку. В школах повинні бути фізкульт-хвилинки проводитись. Обов'язкове повинне бути заняття фізкультурою. Не потрібно клянчити у лікарів довідки про звільнення від фізкультури. Навпаки, треба більше завантажувати дітей, щоб вони зміцнювали серцево-судинну систему, м'язи. Кожен день старались займатися спортом.
Все більшої популярності у соціологічних, психологічних колах набуває проблема гендерної нерівності. Зацікавила ця тема і наших колег в контексті жіночих і чоловічих свят. Рубрика «Точка зору» далі. Я вам скажу так, що не треба було знімати 8 березня з жінок, бо це Клара Цеткін зробила це, і воно всесвітнє, це не СССР. А зняли хто? Зняли, еліта зняла, та, що там у Москві, разом із Єльциним, Путіним, Леніном, Сталіним. Оце вони зняли, не зняли люди. То ви хочете більше прав? Звичайно. Як ви вважаєте, треба додати жіночі свята? Та нехай додають вам, та й ми коло вас проживемо. Виходить так. Будемо святкувати, придумувати ще свята їм. Треба. Хай буде. Ну, мені здається, вистачає. Треба, то ми і собі устраюємо. Чоловік на рибалку. Я собі, відповідно, теж віддихаю. Чоловіки обділяють нас святом чи ні? Я думаю, що так. Да. Взагалі, нам потрібне гарне ще свято, так? Так, да, треба. Щоб воно було весною, коли жінки розцвітають. Да. Я думаю, що так. Ну, свято жіночої весни. У чоловіків свят дуже багато. А ми обділені. У нас дуже їх мало, а в них сильно много. Їх треба чуть-чуть, а нам додати. 8 березня, ну, насамперед, це таке свято. Є День матері. Є десь день сім'ї, як би там не говорили, але все-таки сім'я це залежить від мами, від жінки. От, в принципі, можна безліч знайти, якщо захотіти. От, тому я не можу сказати, що чоловіків свят більше. Якщо взяти День працівника освіти чи День танкіста, можливо, і там є жінка, яка також працює. День прикордонника, і жінка також працює в військовій частині. Тому я не можу сказати, що чоловічих свят більше. Так, ну так, як гуляють чоловіки День автомобіліста, я не пам'ятаю, що жінки там гуляли. Ви знаєте, буває жінки так гуляють, що і чоловіки відпочивають. От. Але все залежить від того, наприклад, якщо взяти 8 березня, то не обов'язково вшановувати жінок лише 8 березня. Все залежить від чоловіків, якщо чоловік буде вшановувати свою маму, якщо буде вшановувати свою дочку, дружину і всіх жінок. Кожного дня даруючи чи там квіти, чи посмішку, чи будь-які солодощі, то не обов'язково це повинно робити тільки 8 березня. Це можна робити і в будь-які інші дні. Які ще жіночі свята ви знаєте? Які жіночі свята знаємо? Ну, наприклад, день Тетяни. Потім, ну, День матері ми вже казали. Та й в принципі більше немає. В принципі, так. Да. Ми обділяємо трохи жінок увагою у плані свят. І тоді була думка про те, що відмінити 8 березня. Моя особиста думка, день 8 березня відміняти неможливо. І не потрібно. Це повинно бути свято, але плюс до того повинні бути також свята. І нам треба подумати не просто про те, щоб було свято для жінок, а було якесь таке традиційне українське національне свято. Повинні бути свята, в честь яких, в день яких ми повинні поклонятися жінці. Так, бачите, по природі якось жінка повинна виховувати дітей. Так воно по природі. Бог так создав. А свята, що не потрібні? Ну, потрібні, але і колись при Совєтському Союзі дуже мало свят було. Зараз трошки відновили свята. Жінки обділені. Жінок мало святів на наше время. Ну, 8 березня, День матері. І таких більше немає. Це для жінок це. Мені кажеться, що повинно бути більше праздників, більше їм внимання повинні ми приділяти. А за ці свята такі, які вони є, їх мало. Треба, щоб там зверху десь трохи щось трохи думали за наших матерів, за наших сестер, за наших жінок. –
У жовтні в Україні відзначають День художника. Образотворче мистецтво – неповторний вид творчості, є одним з провідних у сучасному світі. Своїми роботами художники передають душевні переживання, красу і недоліки навколишнього світу, намагаються донести до людей свої ідеї, долучити до світу прекрасного, намагаються і вчителі Маньківської школи мистецтв, які вже традиційно відзначають День художника масовим пленером на природі. Восени природа виглядає по-особливому. Очі прямо таки розбігаються від розмаїття кольорів. Немов на палітрі художника – червоні, зелені, блакитні, пурпурові, жовті. І в цьому буйстві барв на галявині розмістилися разом зі своїми вчителями вихованці образотворчого відділу дитячої школи мистецтв. Хто з мольбертами, етюдниками, палітрами, інші ж просто сидячи на траві, всі учасники пленера взялися за творчу роботу. Я ходжу до школи на мистецтво один рік. Що тобі найбільше тут подобається? Мені подобається малювати. А хто тебе записав? Ти виявила бажання чи мама? Я виявила бажання малювати і танцювати. Я навчилася малювати березу і малювати птахів. У школі займаюсь перший рік. І що тобі подобається тут? Мені подобається дуже замалювати. Я побачила, як моя подруга малює. Я захотіла теж помалювати. І я попросила маму, мам, запиши мене. Мама сказала, що на наступний рік, і записала мене. Мені дуже сподобалось тоді. Я в школі займаюся перший рік. Що тобі подобається тут в школі? Мені подобається малювати. Сьогодні мене вразило, що ми будемо малювати на дворі. А чому ти вирішив записатися саме на образотворче мистецтво? Щоб вміти багато чого намалювати в школі, треба перше навчитися малювати, а потім вже малювати. Головна мета пленера – показати різні грані майстерності кожної дитини, володіння пензлем і олівцем, відчуття кольору і форми, винахідливість, фантазія, а ще знання історії і теорії мистецтва. Різницю у відтворенні малюнку на природі і в класі художники одразу відчули. В класі треба придумувати з уяви, а тут можна намалювати дерево, дуже красиво. А тобі подобається більше малювати на дворі чи в класі? На дворі. Чому? Я тут картинку бачу вживу, і тут ще дуже хорошо малювати, що тут можна побачити. Я відвідую вже четвертий рік школу мистецтв. Мені дуже подобається у ній навчатися. Кожного року на День художника ми виходимо на природу, тому що іменно в осінь є ті кольори, які ніколи немає ні зимою, ні весною, ні літом. Навчаюся я в Олексія Прокоповича, він дуже хороший вчитель. Тобі подобається в нього навчатися? Так, дуже. Він багато чого мене навчив. А він суворий вчитель чи ні? Ні. Ні? Добрий? Дуже добрий. Коли в нього є кауни, то він пригощає каунчиками. Але цього року в нього не було груш, хоча він кожен рік пригощає грушками та яблучками. У кожній дитині є художник. Складність у тому, щоб залишитися художником, вийшовши з дитячого віку, писав великий майстер Пабло Пікассо. І дійсно, діти дещо інакше бачать та передають навколишній світ, аніж дорослі. І в цьому на власні очі переконалася наша знімальна група. Ми сьогодні вийшли на двір і малюємо до Дня художника. Що ти сьогодні малюєш? Я сьогодні малюю берізку. А чого вона в тебе така темна? Ну, тому що зараз осінь і небо похмуре. Ти вибрала темні кольори, так? Так. Я ходжу в школу 2 роки. Що ти за цей термін навчилася? Навчилася, як малювати їжака, навчилася, як малювати березу. Що нового ти знала? Знала, як розмішувати фарби. Наразі це вся інформація. Наша команда готує вже нові матеріали для чергового випуску новин. На сьогодні ж я прощаюся з вами. Нехай гараздиться і мирними будуть наші дні. На все добре.